У Вінницькому драматичному театрі Садовського відбудеться вистава за мотивами роману Толстого «Анна Карєніна». Це буде драма у двох діях, яка змусить глядача зануритись в атмосферу світського життя 19 століття. Граціозні бали і прийоми, витонченість одягу і розкіш інтер'єрів, галантність, краса і легкість існування, а поруч – лицемірство, інтриги, дрібні грішки і зрада. Від Аргентини до Китаю, від бетховенських сонат до класики у джазі, від фортепіанних вечорів до балету, фестиваль класичної музики імені Чайковського та фон МЕК об'єднує під своїми прапорами відомих виконавців з 8 країн світу. Довгоочікувані та несподівані програми і, звичайно, сотні глядачів, які також створюють неповторну атмосферу цього масштабного свята. Фестиваль пройде 13-19 травня, щодня пропонуючи вінничанам нове наповнення традиційної форми.